І ви знаєте, дуже приємно от бути такому, як востребованому. От нас хочуть. А тоді, коли ми вже виступимо, тоді вже вони такі довольні, що ми обнімаємося. Ми такі, ну, в общем, видно, що ми до них дійшли, до їхніх душ, а вони до нас. Людмилі Володимирівні 71. Жінка заснувала ансамбль «Джерело» 6 років тому на базі університету третього віку. Хочеться таких людей підняти, всі такі, що вже бабушки. От йдемо у під'їзд засидять. Куди ти йдеш? Нарядилася, йду. А як на сьогодні фестиваль, на сьогодні концерт. Та сьогодні вже канікули ж нема, а нам воно хочеться. Університет третього віку об'єднує понад 1000 людей віком від 60 до 86 років. Для студентів створюється окрема навчальна програма. Усього функціонує 6 факультетів різної спрямованості. На круглому столі про результати роботи доповідали і керівники творчих та інтелектуальних факультативів. Коли мене сюди запрошують, приходжу, проводжу їм заходи, що деколи, спортивний варіант цієї гри. Ну, так. Одні з моїх найулюбленіших учнів. У них можна вчитися багатьом речам. Вони дуже великі хазяйки всі, кулінарки, рукодільниці. Вони великі молодці. Серед цьогорічних досягнень – розширення територіальної бази, введення у навчальну програму інтерактивних технологій та створення електронних ресурсів університету. Ми провели вже випуски і во всіх територіальних центрах. Ми в кінці цього, в цьому році працювали із організацією, яка є в університеті імені Сухомлинського. І ми сьогодні проводимо круглий стіл, щоб об'єднати зусилля і наших територіальних центрів, всіх організацій, вирішення проблеми університетів третього віку, для того, щоб залучити як можна більше людей поважного віку Миколаївщини. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.